п'ятницю 8 квітня в 18:30 мелодрама «Дерев'я умирають стоя». Брехня заради спасіння – це добре чи погано? Що краще – ілюзія щастя чи справжнє життя, наповнене і радістю, і смутком? Запрошую дізнатись Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Для шанувальників живопису 8 та 9 квітня о 10 ранку відбудеться виставка групи художників Айвана Бугу. Виставка презентує роботи, створені у мальовничому місті Кам'янці-Подільському. Виставковий зал Дому художників, проспект Центральний, 96. 8, 9 та 10 квітня о 18:00 рівно в рамках виставки, яка триватиме до 21 квітня, картини відомого миколаївського художника Рустама Мірзоєва, якого надихає на творчість рідне місто. Приходьте та подивіться на Миколаїв по-новому. Захід триває у галереї біля Каштанового скверу на Спаской, 45. Вхід вільний. 9 квітня у суботу об 11:00 рівно запрошуємо дошкільнят на моновиставу «Принцеса на горошині», запрошує Миколаївський обласний театр «Ляльок». 9 квітня о 17:00 рівно «Жарт в двох частинах. Руководство для желаючих жениться». Одруження – справа непроста. Кому потрібна, а кому не дуже, допоможе розібратись в цьому неповторний чехівський гумор. Запрошує Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. 9 квітня о 18:00 рівно відбудеться концерт симфонічного оркестру «Харбі Оркестра» з новою програмою «I love rock'n'roll». В програмі оригінальне виконання пісень легенд музики «Металіка», «Лед Зеппелін», «AC/DC», «Пінк Флойд», «Скорпіонс» та інші. Побачити шоу можна у концерт-холі «Юність». В Одесі, як відомо, може статися що завгодно. Прем'єра комедії «Одеський подкидиш». В ролях відомі українські митці Георгій Деліїв, Борис Барський, Наталя Бузько. 9 квітня о 19:00 рівно. Миколаївський обласний палац культури. 10 квітня у неділю об 11:00 рівно та в 12:30 у Миколаївському обласному театрі «Ляльок» вистава для найменших «Курочка ряба». 10 квітня о 17:00 рівно вистава «Ну, спасіба тобі, Яша». В Ізраїлі, щоб зареєструвати брак, потрібне свідоцтво батьків, а воно загублено. Дивіться розв'язку у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі.